Всім привіт! Сьогодні вихідний і я хочу вас взяти з собою по магазинах. Перш за все, мені потрібно дещо повернути на секонд, а потім хочу ще заїхати в стоковий магазин, але пізніше вам все розповім. Взагалі, ранок видався хорошим, я взагалі люблю починати справи зранку і до обіду вже бути вільною. Магазин відчиняється о 10, тому ми з вами зараз заїдемо, швиденько все віддамо і о 12 хочу бути вже вдома. Ось моя сукня, яку я хочу повернути, вчора тут купували, і так на секондах в Канаді речі можна повертати. Раніше, якщо не помиляюсь, вони навіть гроші повертали, а зараз дають кредити в магазині, тобто можете поміняти на щось інше в магазині. Причому ми вже подивились прикраси, прикрас, звісно, нема. Напевно, того цієї жінки нема. Я вже вам розповідала, що тут на секунді купа всього продається, не лише одяг, але, звісно, одягу найбільше. І сьогодні було багато речей Zara, H&M, Calvin Klein. Звісно ж, це не магазин, в один день можна знайти купу класних речей, в інший взагалі нічого не знайти. Як пощастить. Вчора дивилась на цю сукню, але не взяла її. Вибрали ось ту, яку ми сьогодні повертаємо. Тому сьогодні її візьму, поміряю вдома. Хто знає, зараз якісь джинсики ще подивлюся. Короче, дивіться. Я знайшла піджак. Багато чого знайшла, але це піджак. Він новий, з лейбою. Тут коштує $24. Коштував 150. Думаю, візьму. У мене, звісно, їх багато вже на роботу, але нехай. Дивіться, які прикольні. Повно смок. Але я вчора дивилась. Нічого не побачила такого. Поки Сергій відволікся, я піду ще на футболки подивлюся. І заодно шорти занесу. Пам'ятаю, де я їх брала. Зараз буду шукати. Дивіться. Я тісно. Взяла. Пуму. Візьму. Мені якраз треба було. Вона фактично нова. 8 баксів. Я такий пін взяла. Безкоштовний. Ну, клас. Таке раді. Зараз ще заїхали в Мак, щось взяти перекусити, чай, каву і потім далі будемо їхати по магазинах. Коротше, Сергій перекусив, зараз заїхав ще в магазин. У нас є дуже класний аутлет, типу з взуттям дуже крутим і дуже схожим на європейське. От Сергій там поїхав вибрати собі взуття. Набрали купу речей, знову ще доплатили, хоча мали просто занести ту сукню і все, може на щось поміняти. І ще маємо заїхати в Вінерс, це такий стоковий магазин. Також вам там познімаю, покажу, що тут є цікаво. Ціни, звісно, набагато вищі, ніж були. Навіть по цьому одягу, мені здається, раніше, якщо б ти пішла на секунд, заплатила там $80, ти би набрала два величезних пакети. А тут, ну, ми якби також взяли і сукню взяли, ось той піджак крутий, новий. Не знаю, чи я вам там озвучу, скажу, що він новий. Він прямо з лейбою, він там коштував 148 чи $149, ну плюс ще податок мав би бути. Ми взяли за 24 чи за 25. От тому речі там від Пуми щось, якась футболка. Але, коротше, речі то класні, новенькі, але все одно якось так дорого, якщо взяти до уваги, що їм ці речі приносять просто безкоштовно, по факту. Єдине, що я забула, що в нас були, ну тобто як забула, вони були в машині, в нас були такі, типу, на знижки купончики, от, якби використали той купон, то було б ще доларів на 15 дешевше, що ніби небагато, але також приємно, тому треба буде їх десь дістати поближче, щоб знати, що вони десь тут, і носити з собою. Ну, як завжди, все дуже класно набрала, але не взяла того, що потрібно, тому от ми зараз поїдемо в цей стоковий магазин. Там ціни вважаються трішки нижчі, ніж вони би були, якщо б ви купували їх з ось цього брендового магазину. Так само різні-різні бренди є відомі, є невідомі, але нібито дешевше, ніж якби ви купували в їх магазинах це. А ти, а ти, а ти.
Я шукаю щось на кшталт цього, але це занадто вже офіційно, мені здається. Але речей тут купа, тому думаю, щось ми знайдемо. Я взагалі вже дуже давно по магазинах не їздила, якщо чесно. От пам'ятаю, коли тільки приїхала в Канаду, в мене тоді був такий стрес, я постійно щось купувала, кожен тиждень їздила щось купувати. І мені здається, в мене це минулось лише тоді, коли я змінила роботу і себе якось почала спокійніше почувати. Напевно, мені лише оце хіба підійде з того, що я хотіла. Це чому так написано смішно? Сукня гарна. Прикольно. Ці штуки є. Rose Gold. Майже як iPhone. $25. Дивіться, $25 за косметичку і $25 за піджак на секунді. А це що за милошество? Оу, може запали. Грілочка? О, раніше набагато більше було, зараз менше всього. Клас. $9. Дешево. Дешевше, ніж в Walmart'і в супермаркеті купити. Це класно. А, тут ще. Боже, в мене є така іграшка вдома. Ось така. О, а, і оці. Ось ці, здається, дуже популярні, так? Скажіть, хто знає. Я явно не розбираюсь. Я просто знаю фірму чи творця, як там правильно. І ось його ще палітки. Найс. Піца краст. $5. Прекраса там. Карошки. Кіно. Робити взірок. Pumpkin cheesecake. Може взяти? $6. Думаю, за ним зараз повернуся. Карамель. Клас. О, яка колекція. Клас. Ну, я знаю, що багатьом таке не подобається. Але... Я до цього дуже просто ставлюсь, тому гарно. Стопочка. Лапкою. Клас. Ну і я таке миленьке. Тарілочки. Прекрасно. Брати для художників на мистецтво, правда, малювати? Чи це, напевно, занадто миле? Не знаю. $100, народ. $100. Я ж казала, це дуже недешево. Всі оці прикраси. Це я вам вже показувала. О, а ось це. Зверніть увагу. Вчора показувала вам відео з такими самими. Там було 3 в наборі на секонд-хенді. І вони коштували $10. Тут одна маленька – 7. Ось бачите? Чому дешевше купувати там? Вигідніше набагато. Гарно. Але це, здається, це вже рахується побитим. Колись дивилась відео. Тобто воно якби не гладеньке, але по факту воно вже надбите.
немає ціни. А ну, яка ціна, вгадуйте. Я думаю, десь доларів 24. Зараз ми з вами подивимося. Ну, ви знаєте, 16 всього. Всього. О, вау. Це також свічка. Ну, але таку шкоду палити. Вона прям, дивіться. 12. Клас. Пампкін. Ау. Чого ж я думаю, що вони знизу підписують? 24. Дивно, тому що ось ця 24, а ця 16. Але з вигляду мені все більше подобається. О, вау, є такі великі. 29. Клас. Не змогла пройти повз вітрини з чашками, я взагалі їх колекціоную, в мене там три полички з чашками вдома і фактично не маю однакових. Ось хотіла і вам показати. І на цьому вже відео буду закінчувати. Гарного вам дня, сподіваюся, вам сподобалось і побачимось наступного разу.